Двокімнатна квартира у новобудові з усіма зручностями для розміщення молодої родини. Саме її отримав завдяки співпраці влади та підприємців захисник із позивним «Єнот». Як справжній спецназівець, «Єнот» досить стримує емоції, але зізнається, отримати квартиру було надзвичайно приємно. Та ще більше тішить те, що це не поодинокий випадок, адже знає, що іншим захисникам така можливість теж доступна. Враження важко передати словами, тому що вже повторююся, що знав, що є така підтримка ветеранів, але коли особисто це відчуваєш, то це важко коментувати. Дуже чудового рівня квартира, тобто таку і не міг, в принципі, мріяти там на службі чи після неї. Вкотре просто хочу сказати вдячність місцевим підприємцям Олексію Бернюку, Віктору Федоровичу Микиті, голові ОВА, за те, що навіть не тільки, що просто мені допоміг, а в тому, що це є системно. Через те, що я вже бачу, що дуже багато побратимів систематично отримують подібну допомогу собі. Єнот – спецназівець, військовослужбовець Сил спеціальних операцій. До війська пішов добровольцем 25 лютого 2022 року. Разом з побратимами доєднався до одного з підрозділів ЗСУ. Згодом вступив до лав Сил спеціальних операцій. Виконували завдання на Бахмутському напрямку, здебільшого. Якось весь військовий шлях був більш поєднаний з Донбасом, з Донецької області, але також приймали участь в боях в Луганській області. Під час одного із завдань захисник отримав поранення, після якого на нього чекала довга реабілітація. Виконував безпосередньо в складі підрозділу бойові завдання. В населеному пункті Бахмут 20 квітня 2023 року отримав поранення, потім довго проходив реабілітацію, після операції відновлював дієздатність руки. І буквально нещодавно звільнився з лав Збройних сил за станом здоров'я, отримав інвалідність і продовжує допомагати своєму підрозділу, іншим побратимам, також займатися ветеранським рухом у житті. Ініціатива з підтримки ветеранів на Закарпатті триває вже не перший рік і отримала назву «Банк землі для будівництва». Минулого року саме у серпні перші два військові отримали ключі від своїх квартир. У нас є програма «Банку землі», яка була ініційована і запущена у 2022 році. Вона фактично націлена на підтримку ветеранів. Це передається земельні ділянки під забудову і, відповідно, квартири передаються, ще будинок не збудований, квартири вже передаються. В рамках даної програми до 30-го року планується передати близько 500 квартир. Крім цього, ми працюємо з забудовниками і також є сьогодні бажаючі забудовники міста Ужгорода, які також будуть передавати протягом цього року і наступного року квартири. Крім цього, у краї діє ще декілька програм для ветеранів. В тому числі це і питання погашення відсотків по кредиту, і питання допомоги ведення бізнесу, різні програми, їх більше 10, які також сприяють підтримці наших ветеранів. Тому я думаю, що в майбутньому будуть і інші програми підтримки, і в тому числі інші варіанти передачі квартир для наших військовослужбовців. Віктор Микита каже, житло для захисників вдається придбати та облаштувати завдяки об'єднаним силам влади, підприємців та меценатів. Держава спрямовує весь ресурс на оборону, тож коштів на придбання житла фактично немає. Водночас очільник краю переконаний, кожен підприємець та влада громад краю розуміють, що ми зобов'язані життям нашим захисникам і знайти ресурс на забезпечення їх гідним житлом найменше, що ми в тилових регіонах можемо зробити.